Черговий перетин кордону. Франція зліва, Іспанія справа. Кордон проходить посередині. Там черговий перетин кордону. Черговий перетин кордону. Ми прийшли з Іспанії. Йдемо знову у Францію. Прогнозер казати буде бонжур. Перші 4 години ми пройшли. Перед нами льодовик. Ми його не будемо заховувати. А ми піднімаємося воно до горку. Це у нас був сніданок після 4 годин ходьби. 4 години без сніданку. 4 години без сніданку, то тоска. 2 перевали. Взагалі, тут дуже близько. Вони тут як ручні. Ми стоїмо буквально в 5 метрах від мармута. Він на нуль емоцій.